І нас цікавить не лише те, що відбувається у межах нашої держави. Ми хочемо дізнатися, як живуть у інших країнах. Для цього з нами на зв'язку вже є Олександр Николишин, працівник китайської медіагрупи. Доброго ранку, Олександре. Так, вітаю вас, радий чути. Доброго ранку, Саш. Навзаєм, ми також тебе дуже раді чути. І одразу у нас до тебе питання. Ми знаємо, що Всесвітня організація охорони здоров'я опублікувала доповідь про глобальне походження COVID-19 після візиту до Уханя в лютому місяці. На які пункти доповіді взагалі цієї звернули увагу у Китаї? Розкажи більше, будь ласка, нам. Ну, хочу перш за все сказати, що це питання походження коронавірусу, воно цікавить, мабуть, усіх у світі, тому, звісно, у Китаї також дуже чекали на цю доповідь, адже дослідження, воно проводилося спільно експертами ВООЗ і китайськими фахівцями, і найосновніше – це те, що в цій доповіді дали оцінку чотирьом версіям походження коронавірусу. Так от, версія про те, що коронавірус міг передатися людині через якогось проміжного носія, вона вважається в діапазоні від імовірної до найбільш імовірної. Далі версія про те, що вірус передався безпосередньо від висхідного носія, вона вважається ймовірною. Можливою назвали версію про передачу віруса від заморожених харчових продуктів і мало ймовірною назвали версію про інцидент у лабораторії. В Міністерстві закордонних справ Китаю назвали, заявили, що ця доповідь – це такий важливий крок для подальшого вивчення походження коронавірусу, але загалом стає зрозуміло, що це питання, воно так швидко не вирішиться, на це потрібно багато часу, можливо, навіть роки. І також Китай звернули увагу на заяву голови ВООЗ Тедроса Гебрейсуса, який сказав, що ця доповідь – це не кінець, це тільки початок, і потрібно ще дуже багато зробити для того, щоб встановити джерело походження коронавірусу. Саш, а розкажи, будь ласка, останні новини з приводу вакцинації. Перепрошую, вас не чую. Чуєш, Саш? Прийом, прийом. Чутно, є зв'язок, Саш? Ні, не чутно. Саш? Зараз чути. Зараз чути. Саш, розкажи, будь ласка, останні новини з приводу вакцинації. І не чути знову. Сашенька, розкажи нам, будь ласка, які взагалі останні повідомлення, останні новини з приводу вакцини і вакцинації у Китаї, так? Так, вакцинація проходить тут дуже активно. Цього тижня вже стало відомо, що загалом отримали, вже ввели більше 100 мільйонів доз вакцини. Якщо точніше, то станом на 30 березня вже ввели понад 114 мільйонів доз вакцини. Що, мабуть, таке найосновніше цього тижня, особливо для мене особисто, це те, що разом з китайськими громадянами вже можуть Китай вакцинуватися і іноземці. Для цього, точніше, не в Китаї, у Пекіні. Це розпорядження вийшло щодо Пекіна. Всі іноземці, які живуть у Пекіні, можуть подати заявку на вакцинацію. Також вони повинні дати згоду зробити вакцинацію, тобто підтвердити, що ти її робиш добровільно, і також взяти на себе відповідальність за можливі ризики. Вакцину можуть отримати іноземці віком понад 18 років. Вона проходить у два етапи. Вакцина, звісно ж, китайська. Хто працює у Китаї, вони можуть подати заявку за місцем роботи, студенти подають за місцем навчання, всі інші подають за місцем проживання. Іноземці, які включені в систему базового медичного страхування, вони можуть отримати щеплення безкоштовно. Ті, хто не включений до цієї системи, роблять платно. Одне щеплення коштує десь приблизно 15 доларів, тобто два щеплення обійдеться десь у 30 доларів. І я, до речі, вже заявку подав майже відразу після того, як стало відомо, що можна подавати такі заявки. Слухай, ну будемо чекати твої враження потім, як взагалі ситуація з організмом. Саш, ти мене, я сподіваюся, чуєш уже.
Зараз не чути. Так, тебе Саша не чує, тому я буду спілкуватися. Ну, взагалі-то у нас теж вже можна записуватися на вакцинацію. Усі люди так ставати у чергу. Я думаю, що охоче будемо це робити для того, щоб бути здоровими. І таке питання ще є. От я знаю, що виникла там якась скандальна ситуація з сіньцзянською бавовною і низкою міжнародних брендів. Взагалі, яка реакція Китаю на цей скандал? Угу. Так, дійсно, така скандальна досить ситуація. 24 березня мережа H&M, мережа одягу H&M заявила про те, що вона відмовляється від бавовни, виготовленої в Сіньцзяні, аргументуючи це тим, що, за їх словами, її виготовляють з допомогою примусової праці уйгурів у Сіньцзяні. Це дуже збурило китайську громадськість. До того ж, до H&M приєднались також Nike і Adidas. Так от, китайські покупці відразу почали бойкотувати цю продукцію, закликати один одного бойкотувати продукцію. Також відмовились від співпраці китайські платформи онлайн-торгівлі, відмовилися від співпраці різні китайські зірки шоу-бізнесу. А варто зазначити, що для цих брендів китайський ринок є досить важливим. І вже внаслідок скандалу, наприклад, вартість Nike і Adidas 25 березня суттєво впала на ринку. Для Nike це падіння склало 3,4%, для Adidas 6,5%. І як ситуація буде розвиватися далі, поки невідомо. Наприклад, H&M досі, от я сьогодні перевіряв, на китайських онлайн-платформах зовсім немає їхньої продукції, закрити їх офіційний магазин. Тобто, як буде розвиватися ситуація надалі, подивимося. Угу. Нічого собі, слухайте, ну це цікаво, будемо стежити за цими новинами. Так, взагалі... Саш, ти мене таки не чуєш, так, якщо я правильно? Ні, чую, вже чую. Ну нарешті, мій зірковий час сьогодні. Пробився на так, сезон. Так, Саш, мене просто, розумієш, цікавить тема космосу. Я полюбляю дивитися усі документальні фільми з приводу цього. І є новина, що на китайський телескоп FAST офіційно відкрили доступ для астрономів з усього світу. Та, якби, ось така новина. Розкажи докладніше, будь ласка, про це. Це дуже такий цікавий об'єкт. Я думаю, ви бачили фотографії цього радіотелескопу. Він величезний. Так, так. Якщо точніше, він називається 500-метровий апертурний сферичний телескоп. Ого. Це взагалі найбільший, це телескоп з найбільшим діаметром у світі, і він такий найбільш, має найбільшу чутливість. І стало відомо, що дійсно на нього будуть пускати астрономів з усього світу. Для цього потрібно подати заявку онлайн на офіційному сайті. Всі заявки розглянуть і вже десь у липні дадуть відповідь, і в серпні можна буде починати дослідження. І в Китаї сподіваються, що це допоможе астрономам світу у їхніх дослідженнях космосу. Ще є новина з космосу, вже ближче до Марса. Туди наближається китайський зонд Тяньвень-1, і він десь перебуває зараз за 11 тисяч кілометрів від червоної планети і зробив кілька фотографій і надіслав уже на Землю. Він працює у штатному режимі, все нормально, і очікується, що десь з травня по червень стане відома дата, коли він здійснить посадку на Марсі. І буквально ще кілька слів про рис, який побував на місяці, як я тому розповідав. Клас. Так, його посадили вже в землю, в ґрунт, і він там почав рости, і тепер очікують на врожай, який повинні зібрати вже десь влітку. Я нагадаю, це той рис, який побував на Марсі, так, і тепер хочуть дослідити на місяці, вибачте, на місяці, і тепер хочуть дослідити, чи проросте він взагалі, чи є життя після місяця. Слухайте, так. Хто хоче досліджувати, а я особисто хочу спробувати. От мене особисто цікавить, чи буде смак відрізнятися якось. Ну, подивимося. Цікаво. Так. Ну там, наскільки я пам'ятаю, не дуже багато цих насінин.
От, я нам думаю, може там не вистачити, так? Так, розумію. Добре, ну я думаю, що так чи інакше ми будемо спостерігати за цими новинами. Ми тобі дякуємо. Олександр Николишин, працівник китайської медіагрупи, був з нами на зв'язку. Усі новинки зі світу, ну, взагалі, що відбувається у Китаї, взагалі, і про космос поговорили, і про скандал з брендами, так, і поговорили і про вакцину. Все нам розказав Олександр Николишин. Ми тобі дякуємо, що був з нами на зв'язку. Дякую так, вам, до побачення. Дякую, Саша. Гарного дня тобі. До побачення. Навзаєм. Так, а ми перериваємось на коротесеньку рекламу, потім, ну, як завжди, ми до вас повертаємось, ви ж знаєте. Та-да-да-да-дам! Коротше, повтор нашого ефіру, найцікавіші інтерв'ю, дивіться на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа». А щоб бачити ці повтори постійно, як тільки вони з'являються, на свіженькі, як то кажуть, натискайте дзвіночок і не прогавите нічого.